Українська народна казка «Поза Дереза» трішки на сучасний лад. Автор анімації Анатолій Сурма. Були собі дід і жінка. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз він її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас хлопець її аж до вечора. Погнав її додому, тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й купила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та купила води зі крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас хлопець її аж до вечора. Погнав її додому, тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й купила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та купила води зі крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку, от вона погнала козу. Пасла вона козу весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід вже стоїть на воротях у червоних чоботях та питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й купила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та купила води зі крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і жінку. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас він козу весь день. А ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу. А сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й купила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та купила води зі крапельку, тільки пила, тільки їла. От.
Тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж. Став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди збігла. Та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається. А хто? Хто в моїй хатці? Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, скою тебе рогами, ніжками затовчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде медвідь та й питається. Чого ти, зайчик, побігаєш і плачеш? Як же мені, ведмедик, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? От, я його вижену. І побіг до хатки. А хто? Хто в зайчиковій хатці? Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, скою тебе рогами, ніжками затовчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Висловлюю тобі, зайчик, глибоку стурбованість. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається. Чого ти, зайчик, побігайчик, плачеш? Як же мені, вовчик-братик, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та й не вигнав. Отже, вижену. А хто? Хто? В зайчиковій хатці. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, скою тебе рогами, ніжками затовчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Я глибоко занепокоєний, що коза залізла до хатки, і висловлюю глибоку стурбованість. Зайчик і знов пішов. Сів під дубком та й плаче, коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. Чого ти, зайчик, побігайчик, плачеш? Як же мені, лисичка-сестричка, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його вижену. Де тобі, лисичка, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти? Отже, вижену. А хто? Хто в зайчиковій хатці? Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, скою тебе рогами, ніжками затовчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Я глибоко стурбована з того, що коза залізла в твою хатку, і надіюсь, що ваш конфлікт з козою буде вирішено за селом переговорів. Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче, коли це лізе рак, не бурак, та й питається. Чого ти, зайчик, побігайчик, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та й не вигнав, і вовк гнав, та й не вигнав, і лисиця гнала, та й не вигнала, а то ти. Отже, вижену. А хто? Хто в зайчиковій хатці? Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, скою тебе рогами, ніжками затовчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже. А я рак, не бурак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клещами. Коза як замекає, та з печі. Та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку, та також ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. Ось і казусі кінець, а хто дивився, той молодець.